дуже буду рад, якщо ви будете задавати питання, писати питання, а потім можемо перейти на формат з аудіомікрофоном. І я рад буду відповісти на будь-які питання, які стосуються фотографії, української фотографії, моєї фотографії. Все, окрім луцької фотографії. Це буде відповідати Іра. Відповідь буде дуже коротка. Слухай, дивись, яку я вчора книжку випадково придбав. The Commissar Vanishes. Vanishes, як це ти випадково придбав таку книжку? Мені цікаво знати обставини такої покупки. У сина вчора було день народження. 5 років у молодшого сина. І хороший там, поки вони розважались на дитячому майданчику, там рядом був якийсь книжковий магазин. Я зайшов туди, як обично заходжу, кажу, що у вас є по фотографії. Вони мені кажуть, ну ось ці 3 брошурки, як знімати айфоном, як там композиція для початківців, щось таке. І потім я починаю дивитись різну іноземну літературу, і там ось знаходжу там десь поміж Rolling Stones і Девідом Боуї, знаходжу ось цю книгу. Це дуже прикольна штука. Ну, з назви, в принципі, з обкладинки понятно. Називається «Стерті комісари». В общем, робилась фотографія, і на ній там декілька людей. Ну, в нашому випадку, от з самого початку, було 5 людей. І потім вони всі впадали по черзі, впадали в немилість до Сталіна, тобто до діючої влади, і їх потроху стирали з фотографій. Тобто залишилось 4, потім 3, потім 2 і потім 1. І так вся книга от такими старими людьми, яких от стирають з фотографій і тобто з пам'яті. І це ж книга на англійській мові. Так, звичайно. Це не наше дослідження, це якийсь... до речі, тільки зараз побачив. Це видавництво Тейт. Tate Modern. Тобто, да, це і хтось з-за кордону зробив. Я тільки вчора придбав, я ще й не дивився, не вивчав, але дуже круте дослідження. У нас вже так побільшало на два листка, як то кажуть. На два екрани. То можна вже так офіційно розпочати. Всім скажу добрий вечір. Мене звати Іра Ірошко, дати привіт. Я керую Центром візуальної освіти в Луцьку, і Міша нам дуже зробив милість і радість, що він якби долучився до цієї онлайн-зустрічі, і ми зможемо поговорити про його книжку і всю його діяльність фотографічну, якою він займається. А він багато чим займається. В Луцьку тебе вже всі знають, дякуючи мені. Хто такий Міша? Я там був один день, ми з тобою зустрічалися, здається, да? Не півгодини. Сільпоход ходили, в готелі посиділи в лобі. Ну, тебе не через це знають, тебе знають через твої проекти і те, що ти робиш для фотографії в Україні, через це тебе знають. І всі твої заходи, там, фотоКиїв, і все, що ти допомагаєш організовувати. Я фотоКиїв не допомагаю організувати, зразу скажу. Ну, то без мене. Ми лише приймаємо участь. А, ви там робили цю? Да, виставку робили. Фотографії. Да, окей. Да, Міша багато нам книг дав в нашу бібліотеку в Луцьку, в нашу маленьку фотобібліотеку, включаючи з його книгою, про яку він сьогодні розкаже. Я взагалі в шоці, що я її тримаю в руках, наскільки це рідкісний екземпляр. І тут торчить. Сюрприз. Ну, слухай, це я не тобі, це в твоїй школі. В центрі візуальної освіти, я так і казала. Да. Про це, що ми в шоці, що вона в нас є. І ти про неї більше розкажеш. Тому, друзі, якщо вас будуть... У мене знайомий. У нас є чат, можете писати питання в чат, або ж ви можете задати їх особисто, просто помахайте на відео, і я вас розм'ючу. Не розм'ючуйте собі самі, бо я вас сильно зам'ючу, щоб не збивати інших людей з толку. Отож, так. І питання, які, якщо раптом на них ми не встигли на них відповісти в цьому чаті, то через хвилин перепідключитись за другим посиланням, я їх заскріншочу, і ніякі питання не пропаде. От. Тому, Міша, давай, тобі слово.
Розкажи, як твій день, як твої справи, і розкажи... Якраз хочу сказати, ти показала мою книгу, і я згадав, що... В принципі, це все, да? Ну, да, ну, да, так? Так, я згадав, в мене знайомий замовив мою книгу, а я ж її запакував, ось так вона запакована. Угу. Я, до речі, упаковку не викинула. Да, і вона, слухай, йому так сподобалось, що він вирішив придбати ще одну спеціально, щоб її не розкривати. Не розпаковувати. Тобто в неї є дві. Да, одна в такому виді, щоб можна було... Це друга постмена? Да. Тобто він своє слово стримав, я зрозуміла. Ну, упаковка, да, упаковка цікава. Ну, ти зараз більше про це розкажеш, взагалі, сам процес створення і про те, що всередині книжку, і то, як вона виглядає, дуже цікаво почути. Я буквально тиждень назад все це розказував, можливо, хтось вже чув в нашому вейкапі з постменом. Тобто в Україні запровадили карантин. Редакція журналу Bird in Flight запропонувала мені та ще чотирьом фотографам з різних міст України, щоб ми відзняли оці карантинні будні в Україні, тобто як змінюється місто під час карантину, переживають. І ми вп'ятером в різних містах, це був Харків, Львів, Черкаси та Одеса, ну і я знімав Київ, фотографували, у кожного вийшла своя така невеличка серія. І в цей час в мене вже з'явились перші декілька фотографій, які вже потім згодом увійшли в книгу. Я почав продовжувати, вже після публікації в журналі Bird in Flight, я продовжив знімати, знімав весь карантин, справжній карантин, а не те, що зараз відбувається. Метро не працювало, маршрутки, автобуси нікуди не ходили, лише потім через 2 тижні запустили по спецпропускам. Я зробив собі цей пропуск, але майже на вулицю, парки були зачинені, нікуди не можна було ходити, відкриті лише аптеки, магазини. І я от таке відчуття страху. Воно аж переповнювало місто, всі боялись підходити один до одного, спілкуватися, особливо на фотографа, знаєш, так, а що ви хочете зняти, як ми там нарушаємо карантин, щоб нас штрафували, там чуть ли не кричали, не сварились на якомусь базарі, там продавали помідори із-під поли. А я просто стояв, дивився, але вони бачили камеру і думали, знаєш, що я за ними шпигую. Я продовжував знімати цю серію. Якщо подивитись ту першу публікацію, то видно, що в мене така досить сумбурна підбірка вийшла. Там були два різні репортажні, можна сказати, такого спорожнілого міста. А інший ось такий, це як found art вуличної фотографії, який, власне, я використав в книзі, продовжував знімати. І я вирішив, мене дуже часто так виходить, що я спочатку знімаю, а потім відбираю фотографії, які увійдуть в серію. Тобто є широка відбірка, потім вона зужується безпосередньо до того, що входить в серію або в книгу. Тобто не весь матеріал відзняти, звичайно, входить. І назва з'явилась, напевно, книги. Назва з'явилась в самому кінці. Тобто я думав, як назвати, як об'єднати, де знайти ось ту червону нитку, яка проходила через усю серію. І, чесно, фотографії відзняті, я прийшов до того, що це от така, знаєш, як доктор, який досліджує пацієнта і записує симптоми хвороби в такий спеціальний журнал чи блокнот. Це називається анамнез. Тобто всі симптоми хвороби записані
такий візуальний журнал от карантину. Але мені здається, що він вийшов досить універсальний, тобто не лише для України, але універсальний для багатьох інших країн. Я навмисно відмовився від якогось вступного тексту, опису серії і зробив це облако хештегів. А, це бракований екземпляр, вибачте. Облако хештегів з різними ключовими словами, які описують як фотографію, так і безпосередньо анамнез цієї фотокниги. Робота над фотокнигою взагалі була дуже цікава. Ми з дизайнером, який робив фотокнигу, Міша Букша, ми про кімнати перемовин, але вона у нас не дуже активно ця робота йшла. Розпочався карантин, я зрозумів, що треба знімати, зафіксувати цей стан Києва і всієї України. І десь там через місяць я йому пишу: Міша, в мене тут вирисовується непогана цікава серія, подивись, було б чи тобі цікаво зверстати її у книгу. Він подивився, сказав, що йому цікаво, почав працювати над книгою, висилає мені такий вже фінальний фінальний зразок верстки. Я кажу: Міш, ну класно вийшло, але в мене тут ще 15 фотографій, поки ти робив, з'явилось. Давай ще так, ще їх додамо. Він: ну давай. Це розтягнулося ще на 2 тижні. Він присилає, я йому ще 10 фотографій. І отак, він верстає, я додаю фотографії. Він верстає, я додаю. Але, слухай, ну, якраз в той момент, коли карантин в Україні повністю зійшов на нівець, я і, напевно, перестав знімати. Якщо от зараз в місто виходиш, і від карантину того, який був в березні, в квітні, залишились лише маски на людях і більше нічого. І то навіть не на всіх. Якщо в країні було 100, на всю країну 100 захворівших, да, то в нас ввели жорсткий карантин. Зараз кожен день по 4-5 тисяч в країні. У нас навіть не всі люди в громадському транспорті в Києві носять маски. Це якась тенденція взагалі всюди в Європі зараз. Ну, типу, там в Іспанії, в Франції там по 10 тисяч щодня. І, в принципі, я теж спілкуюся з людьми звідти. Вони кажуть, там в них теж якби люди не особливо... щось змінилось, типу, карантин не погіршився, єдине, що це в них закриваються кафе і клуби о 10-й. Це найжорсткіше правило у них зараз. Ну, я говорю з точки зору на те, що час, коли я обрав, був для не створення книги, а для зйомки серії, був максимально підходящий, коли ось ці всі візуальні речі, симптоми, так, маркери карантину, вони були повсюди. Оці літаючі рукавички, валяючіся рукавички, маски, спреї повсюди, загороджувальні стрічки. Це все було безліч. Там, не знаю, десь 10 фотографій серії я взагалі зняв під домом у себе, гуляючи з дітьми. Все інше було знято просто, я йшов на роботу пішки десь годину і по дорозі знімав. І ось так. Але ти подивилась книгу, і тепер мене питання, як тобі, як глядачу, що ти скажеш? Ти що, Міша, питаєш мою думку, чи що? Так. Ну, мені дуже було незвично і приємно побачити їх всіх в одному, всі разом, тому що я їх бачила окремо в Фейсбуці просто як... Ну, там, ти публікував час від часу фотографії з цієї книги, і я можу, думаю, є сенс включити її, да? Щоб інші люди теж віртуально її погортали. Да, давай. І якраз я хотіла тебе запитати, чи, ну, як
Як ти часто публікуєш фотографії з своїх проєктів, які, ну, проєкти ще якби не завершені, і ти публікуєш з них кадри? Чи не боїшся ти, що там хтось вкраде твою ідею, чи... Видно відео? Так? Так, да, видно, видно, я бачу. Окей, клас. Не боїшся, що хтось вкраде твою ідею, там, ти запалиш свої фотографії, вони стануть там менш ексклюзивні і цікаві. Як ти з цим... Як ти відносишся, ну, до насправді, публікації перед публікацією? Це приходить з досвідом. На рахунок карантину, да, я публікував, але карантин – це вперша в світі історія, яку знімали усі. Усі фотографи в світі, по суті, там, документальні, репортажні, вуличні, по суті, знімали, там, мали 3 місяці. І, можливо, скоро будуть мати ще час, знімали одне і те саме. Це, напевно, вперше в історії, коли всі у всіх країнах знімають одне і те саме. Да, з якимись там національними відмінностями, але суть залишається незмінною. Да, всі знімали в різних своїх стилістиках. Тому, якщо і так, всі це знімають. Чого боятись, що хтось в Україні буде знімати? Головне, цю саму знімали по всьому світу. І тут головне, як ти це сприймаєш, що ти хочеш показати, твій власний індивідуальний якийсь стиль. Да? Ну, ось. А на рахунок публікації в Фейсбуці, ну, по-перше, ті, хто тримали книгу, напевно, побачили, що мінімум 30% фотографій я ніде до цього не публікував. Mm-hmm. Тобто я завжди залишаю таке, є серія для інтернету, а є серія більш як закінчений твір, тобто книга, і вони можуть відрізнятися. Я завжди в книгу даю більше матеріалу, щоб було людям цікавіше. Намагаюся знайти якісь нові візуальні зв'язки з фотографіями між розворотами, щоб людям було цікаво це саме сприймати як історію якусь, да, як розповідь. І від корки до корки це є закінчений розказ. А в Фейсбуці це от такі уривки. У мене дуже часто я щось знімаю, а потім приходжу лише... Я маю на увазі, що мені щось візуально сподобалось, я це знімаю, публікую, а потім це вже починає з часом вимальовуватись в якусь серію. І це досить часто в мене так насправді виходить. Тобто для мене натхненням є для створення серії є навколишній світ. Тобто я не придумую лежа в кроваті і йду це знімати. Ні, я навпаки. Я як вуличний фотограф ходжу по місту, щось помічаю, знімаю, і потім, аналізуючи фотографії, аналізуючи архів, бачу, що певні теми, на певні теми я звертаю увагу, і можна їх попробувати розширити. Ось так само, наприклад, сьогодні я опублікував у Фейсбуку фотографію з серії, над якою вже працюю третій рік. Це поки що робоча назва, але вона називається «Анатомія українського протесту». Я ще не проработав повністю концепцію, не проработав назву, але матеріалу вже на таку книгу точно є. Я навіть думаю, що більше, тому що я вже знімаю третій рік. Ось так. Угу. Хотіла, щоб ти розказав трошки про цю фотографію. Де вона? Оця. Да? Угу. Це якраз одна з тих фотографій, яка увійшли до підбірки. Це одна з перших, чи як? Да, це одна з перших. Це було ще знято для Bird in Flight. Я просто гуляючи по місту, переходив дорогу і в одному з переходів помітив рукавичку, яку, як,
як це називається, коли вітер гуляє, протяг носить рукавичку, і я просто, не знаю, хвилину, напевно, почекав, поки її винесе на сонце, і от там я знімав в серії, там, напевно, вийшло 5 фотографій, але вона крутилась, тобто є фотографія, де так лише, отак її видно лише. І от потроху, от із 5 фотографій, оце максимально, де видно усі 5 пальців. Тобто тут особливо якоїсь історії насправді нема, але для мене це вийшла така дуже характерна фотографія, яка передає і спорожніле місце, і оцей привид коронавіруса і захисту від коронавірусу одночасно літаючи по спорожнілому місцю. Якось так. Я запитую, тому що вона трошки вже набула від, якби вона стала відомою, вже мені здається, окремо від книги, просто вона вже блукає інтернетом, і вона вже десь виставлялась і продається. Да. Ну, скільки? 3 примірника цієї фотографії вже куплено. Але це одна із тих фотографій, це, як знаєш, є скелет із серії, на якій дуже багато чого тримається, і із-за цієї фотографії я вирішив і продовжити знімати цю. Яку неочікувана книга, тому що я думав, що буде іншим. Міша, твоє відео пропало. Да? Ні, може, я щось тут... зв'язком. Чи ти маєш на увазі, яке відео? Ні, твоє відео. Твоє відео. Вже вернулось. Все класно. Вибачте, в мене, можливо, якісь проблеми з інтернетом. It's okay. 8-ма година може бути перегруз. Для мене ця книжка хороший приклад, особливо ти, будучи вуличний фотограф, що можна знімати вуличну фотографію, навіть коли немає людей. Я здається, що люди — це як особливо важливий елемент будь-якої вуличної фотографії. Ти показав якраз, що це не обов'язково. І будь-які умови підходять, і будь-який час. Я частково твоє питання не почув, але... А це не питання, це був мій коментар. Я давно кажу, що вулична фотографія — це не фотографія, не обов'язково фотографія з людьми, досить якогось... по-російськи, досить якогось відчуття присутності людей в фрагменти якоїсь діяльності людини. Тобто для фотографія, в першу чергу, я навіть лекцію колись читав, в першу чергу це не жанр, а підхід до зйомки. Тобто це метод. Інколи використовую в своїх зйомках. Тобто це не постановочна фотографія. Так, ви тут? Ми тут, а ти тут? Да. Бо в мене все зависло, вибачте, було. Да, ти в нас теж підвисаєш. Тут Ірен написала: деякі фото не мають ознак ковідних, чим вони приймають участь в твоїй книзі. Це насправді хороше питання. Для мене майже чи інакше має ознаки і відноситься до карантину. Воно може не мати візуального якогось безпосереднього відношення до... Тобто ти не помічаєш, да, що це якось відноситься до карантину. Тому що там нема масок, рукавичок, спреїв якихось, але тим не менше це вся книга построєна на метафорах, і вони метафорично відносяться, це гарне уточнення про святих чи та фреску. Я писав цю історію в себе в Фейсбуці, тобто цей диптих я знав в Києві в Печерській лаврі. І буквально на наступний день після того, як я це зняв, Києво-Печерську лавру оголосили
центр. Тому що вона вся захворіла, там поставили блокпост, щоб туди ніхто не заходив. І це по-перше. А по-друге, це фактичне відношення до карантину і до коронавірусу. А інше, для мене ось ці святі, це ж по суті, зараз я найду цей розворот, одну хвилинку. Це ж, по суті, літургії, які відбуваються і навіть зараз в усіх церквах України. Да? Тобто люди, не дотримуючись соціальної дистанції, стоять без масочок, ну і от сковані одною цеп'ю, заражають один одного і переносять це далі. Тобто, ну, це таке метафори. Відображення тої ситуації, яка склалася. Тому що якраз в цей період більшість людей і дотримувалися навпаки соціальної дистанції. Якщо пам'ятаєш, я постив фотографії там в епіцентрі, люди стоять через кожні 2 метри, все гарненько. Але якщо б це було такої проблеми з поширенням вірусу в країні, як є зараз. Ось так. Ще питання по книзі, поки ми не перейшли до іншої теми. Да, і поки нас не відключило. Якщо в когось є питання, можете включити. А в нас має відключити, да? Да, перейдеш за другим посиланням, я тобі скинула там частина перша, частина друга. Я ще подумаю. Всі такі в'ялі, ніхто не хоче спілкувати. Ніхто не хлопає. В мене є питання по дизайну. Не, по-перше, по тому, як ти підбирав порядок. Чим ти керувався, коли підбирав порядок? Деякі речі були очевидні. Деякі речі безпосередньо вирішувались в процесі верстки книги, деякі рішення запропонували, тому що, ну, я до нього дуже активно прислуховуюся, тому що, коли ти знімаєш, ти досить необ'єктивно ставишся до своїх фотографій, до їх послідовності, віддаєш перевагу якомусь, напевно, хронологічному порядку, а Міша Букша відсторонений такий погляд на цю серію, давав мені можливість трошки відчути, як книгу будуть сприймати безпосередньо глядачі, які отримують її в перший раз, відкриють, що за чим будуть дивитись. Тобто деякі рішення були і його, деякі мої, але верстка насправді проходила в такому інтуїтивно. Тобто у мене є якийсь візуальний опит, у нього є візуальний опит, і ми намагалися інтуїтивно, використовуючи цей наш досвід, будувати ось так книгу. Тобто там, ну, насправді книга такої особливої хронології, яка, і вона не прослідковується, тому що сама книга нагадує якраз ось це облако хештегів, тобто є повторюючися елементи, які розкидані по книзі, які є ось цими якорями, зв'язуючими звін'ями в книзі. Як інколи ось, наприклад, от червона це поміж листочків, так і повторюючі елементи зв'язують всю серію між собою. Угу. А як, чому саме, ну, якби концепт видання? Тобто їх видалось 100? 100 штук. 100 да. Штук? Їх більше не буде? Тобто це як для колекціонерів, чи для, ну, якби, для кого ця книга? Для друзів, для поціновувачів, для колекціонерів, для всіх, хто цікавиться українською фотографією. Для тих людей, які нею цікавляться. Так, власноруч не планую її до... Якщо з'явиться якесь видання, яке захоче
надрукувати це, там, скажімо так, за власний кошт і потім розповсюджувати це самостійно, без питань я проти не буду. Це досить поширена в світі практика, коли робиться другий наклад. Другий наклад може бути навіть розширений, там додавлено одна-дві фотографії. Але я особисто, чесно кажу, дуже устав, втомився від безпосередньо створення цієї книги, тобто друк, брак, передрук, бумага не книжок, давайте міняти. Дуже було складно з обкладинкою зробити, щоб вона була залита червоним кольором. Ну, дуже багато складнощів. А я втомився від цього, але насправді це дуже крутий досвід, який необхідно пройти будь-якому фотографу, якусь планує видавати книжки. І я, надрукувавши цю книгу, я навіть цього року книгу іншу, над яку працював, тому що вона складніша, вона більша. І все, що случається, случається к лучшому. Я рад, що пройшов цей опит книговидання, і наступна книжка буде ще кращою, ще крутішою, і я вже буду знати всі підводні камні, які можуть бути в цьому складному шляху. Тобто це тобі такий VIP-зін? Тобто це як зін, тільки набагато дорожче? Так. Твій ну, сам фотографій, який ти презентуєш людям, а там вже якби може і... Ну, це... Слухай, ну по суті це handmade книжка, тобто обкладинка зроблена вручну Ільєю Жикаловим в Red Z. Тобто кожна обкладинка, кожен внутрішній блок, він вшивався вручну, він складався вручну. Тобто це ну, дуже така титанічна справа, яку зробив Ілля Жикалов. А потім я це все довершую, ще це вручну, сам сидів на роботі, оцею плівкою обгортав кожну книжечку. Я думав, що мені двох катушок цієї штуки хватить, а потім їздив ще докупляв. Це хендмейд такий, артбук хендмейд. Тому їх 100 штук. Але якраз вони будуть самі дорогі років через 10. Це точно. А хотіла запитати ще за видавництво. І все, і вилетіла в мене думка. А ти не думав, що це може зацікавити, ну там, видавництво напряму писати і казати, от є такий проєкт, можу вам скинути PDF? Чи нашим видавництвам взагалі не цікавий формат фотокниги? В нас випускають або ентузіасти, якісь на зразок Міше Букше з Ярославом Солопом, які роблять цю книгу «Уфа, Made in Ukraine», да? Або власноруч, або ось декілька років, можливо, 3-4 роки, основи випускають фотокнижки. Вони зробили книгу Саші Маслова «Ukrainian Railroad». Випустили. Червона, червона подружка. Да, да. Okay. Але я їм не пропонував. Мені здається, що український фотографічний ком'юніті досить тісне, щоб всі про все знали. І якщо вони мені не запропонували, то я їм не пропонував. Вони мені також нічого не пропонували. Ось, власне, і все. Окей, давайте тоді переключимося за другим посиланням, і там вже поговоримо і про сайт. Я буквально сьогодні ми зробили на Untitled сайті матеріал про книгу «My Dear Vera». Якраз зроблено по такому принципу, тобто українська мисткиня зробила фото щоденник про дружбу з подругою, яка знаходиться за кордоном. Вона надрукувала декілька примірників і відправила їх на різні фестивалі. І от ця книжка стала фіналістом Касельського фестивалю фотокниг і премії Aperture
2020, тобто її будуть там показувати на парі фото в цьому році, якщо парі фото буде в цьому році. Онлайн парі фото. Так, можна буде онлайн повертати. В кого є питання по книжці, перед тим, як ми перейдемо до наступної теми, бо ти вже згадав Untitled, і було б логічно до нього перейти. Включайте своє відео і помахайте, і я вас розм'ючу. Оля вже себе розм'ютила. Ну, Оля Полінчак, їй можна. Ти коли розказував про книгу, і коли ми з тобою окремо розмовляли про книгу, і коли взагалі будь-хто з фотографів розказує про те, як він робить книгу, нічого не зрозуміло. Можна трошки конкретніше, от які йдуть от шляхи там? В тебе фоточки, ти кинув їх людині, яка вміє це верстати. Що далі? Ну, якби можна трошки от більше про це розказати? Я думаю, це не тільки мене цікавить, тому що воно звучить це дуже абстрактно. Так само, як типу, твоя краща камера, це те, яка в тебе під рукою. От, от це десь так же для мене звучить. Ну, насправді, я насправді не знаю, як це має відбуватись правильно. Да? Тобто, я просто закинув фотографії, які я вважав, що входять в серію. Да? Закинув фотографії на Google Drive. Міша Букша почав їх верстати. Я навіть не знаю, в якій програмі. Він мені показав в кінці PDF. Тобто PDF, де сторінки вже в розмірі необхідному для книги. І ми з ним так десь 3 місяці, напевно, я додавав туди фотографії, він їх додавав в верстку, і ми працювали над безпосередньо наративом, над послідовністю фотографій в книзі та які взагалі фотографії будуть в книгу включати. Тобто я казав, я хочу обов'язково, щоб деякі фотографії були як диптих, тобто 2 фотографії на одній сторінці. Ось, наприклад, як ця пара, да? Ми вирішили, що ця пара буде заливкою, тому що вона дуже класно переходить одна в іншу. Але всі інші пари, вони представлені ось таким чином, саме безпосередньо, щоб вони не зливались, да? Щоб ти зрозумів, що це диптих, а не одна фотографія. Ну, тобто, тут насправді дизайн не надто складний. Потім ми почали з ним розмовляти про обкладинку, про форзац. Я запропонував зробити форзац таким от шляхом. А сховати його безпосередньо от за цією штукою, ця ідея виникла у Ільї Жекалова, коли ми працювали над першою, як сказати, так, пілотною книгою. Тобто він надрукував її так, як ми йому дали PDF, ось в такому вигляді. І він запропонував взагалі заховати його сюди, сховати, і ось так вийшло. На рахунок обкладинки я пропонував, я від самого початку хотів, щоб це була от така стрічка. Я пропонував Міші зробити щось на зразок фотографії зі стрічкою на обкладинці, або якийсь-то векторний дизайн, ну, щоб це була біла червона. Але у нас гарно це не виходило, і ми зупинились на тому, що обкладинка буде червона з білим текстом, який буде повторювати безпосередньо титул всередині, тобто якби інверсія відбувається, да? Біле на червоне, червоне на білому. А я вже вручну вирішив все ж таки запаковувати кожну в плівку. Все. І Оля, тобі опис... стало ясніше? І ні. Опис в книзі в кінці, тобто я не знаю, можу спробувати об'яснити. Як це ще? Давай я не знаю, як це ще більш Окей, ви там поговорили про те, якби про макет. А от про сам друк, оцей підбір паперу і цей всі печаті. Це тільки, якщо це тільки мені цікаво, я файн, типу, не почути відповіді. Ну, це більш технічні нюанси. Я думаю, взагалі, чого людина друкує фотокнигу, да? На що їй це? Дивись. Якщо можна просто... Я вже, на я, ми,
Ми вислали макет Ільї Жикаловим, і він набагато краще в цьому всьому розуміється, ніж я. Він надрукував вже сотню книг і каталогів, а от для мене це перша. Да? Ми йому просто вислали макет, і я вже прийшов до нього, коли він зробив першу пілотну книгу. І ми почали з ним розсуждати, що буде краще. І в цьому я звернув увагу на тому, що чорні фотографії, от недостатньо, бачиш, видно ось тут, вони недостатньо контрастні. Тобто чорний, не чорний, а такий темно-сірий. І за цього ми вирішили змінити бумагу, і за цього вийшла затримка майже в 2-3 тижні, тому що бумага довго їхала з Харкова. Зробила її більш плотною, що повлияло на кількість оцих тетрадок всередині. І ми вирішили на цьому етапі, що раз оцих зошитів всередині буде більше, то давайте ще додамо червону нитку. От це все проходило дуже інтенсивно на опиті кожного із учасників процесу. І я дещо сприймав те, що мені говорять, і погоджувався на якісь некомпромісні варіанти. Десь я хотів, давай так, і більше ніяк. Тобто Ілля дуже намучився з ламінацією цієї обложки. Десь він зробив 100 книг, і десь ще 100 обложок ушло в брак, тому що вони просто погано ламінувалися, цей ламінат відставав за того, що бумага була дуже плотна. Іра, ти можеш запитати своє питання вживу? Так, Іра, як я казав, зошити прошивалися Ільєю вручну, і потім вручну обкладинка клеїлась до блоків. Ну що, Оля? Оля, я відповів на твоє питання? Да, я не хочу просто далі ефір забувати. Тут у нас є ще Наталя і Назар з відео. Ці безстрашні люди. Слухайте, насправді книга, фотокнига, вона не обов'язково має бути схожа на якусь класичну фотокнигу, на класичну книгу, яку можна купити в книжковому магазині. Тобто коли можна зайти на якісь міжнародні премії арт-фотокнижок і подивитись, на який різнообразний дизайн оцих всіх фотокнижок. Деякі з них взагалі не схожі навіть на книжки. Ось, наприклад, я зараз, на жаль, не маю змоги показати, але свою серію «Обличчя Майдану» я теж випустив. Я називаю це книжка. Мені потім в Фейсбуці порадили це назвати не книжка, а артбук, арт-книжка. Але це взагалі не схоже на книжку. Це така портфоліо, міні-виставка. Тобто це такий чорний ящик, в якому складені 10 фотографій, які можна дістати в будь-який момент і зробити вдома імпровізовану виставку або хранити, як на книжній полиці. Да. Але я не додавав фотографію безпосередньо. Ще тому що як класичну книгу цю серію неможливо було оформити. В цій серії всього 10 фотографій, їх більше нема, ну, можливо, там 11. Але я використовую 10, і це не фотокнига і не в класичному розумінні. Тому вона і не могла бути оформлена в класичну фотокнигу. Тобто форма має бути продиктована содержанням. І навпаки, змістом, да. І навпаки, зміст має бути відбуватись баланс між змістом і формою, як фотографії, да? Вуличні особливо, зміст не має превалювати над формою, форма не має превалювати над змістом, баланс. І коли ти знаходиш золоту середину між формою і балансом, в тебе виходить класний продукт. Класно. Так, ну що, переходимо до сайту?
Про Untitled розповісиш трошки, що це за сайт, хто його робить, для чого він взагалі, я паралельно відкрию по людям. Взагалі було би зручніше, напевно, перейти з групи вуличної фотографії. Так, давай на групу спочатку. Але, ну, ти вже почала про сайт, давай. Ну, ти про нього просто згадав. Так. Сайту трошки більше місяця, Untitled, українська фотографія. Я, працюючи, ну, це можна сказати, що це працюючи, в групі українська вулична фотографія, я зрозумів, що нема, є безпосередньо такої площадки, яка би фокусувалася виключно на українській фотографії з фокусом безпосередньо на серії, на фотокнижки, на різні фотопроекти. І я от вирішив і наразі зробити, наразі веду його, можна сказати, сам. Але є Яна Сідич, яка зі Львова дівчина, яка мені допомагає з редактурою українських. Ну, весь сайт повністю на українській мові, а вона мені допомагає вичитувати тексти, їх редагувати. І є ще Анастасія Нікіпєлова, яка працює над деякими матеріалами для сайту. І ось, наприклад, матеріал про Центр візуальної освіти в Луцьку, твій, над ним працювала безпосередньо Настя. Я хотів, до речі, тобі сказати, що мені дуже сподобалась ця твоя серія про цей табір патріотичний. Якось ми, можливо, окремо його колись за постом. Ну, я насправді хочу, щоб зробити, щоб це було місце, яке зможе об'єднити в собі усю українську фотографію в різних її проявах. Тобто я не фокусуюсь лише на документальній, я не фокусуюсь на вуличній. Звісно, в силу своєї симпатії я віддаю перевагу цим проектам, тобто документальним, вуличним, але ось, наприклад, деякі публікації – це портрет, в тому числі студійний портрет, є натюрморт, є змішані техніки, коли там іскажають фотографії. Головний фокус – це фотопроект і фотокниги. Трохи згодом я планую... І він мусить бути зроблений, ну, типу, це українцями зроблений. Тому що сайтом Bird and Flight, чим цей сайт відрізняється від Bird and Flight? Тому що, мабуть, в Bird and Flight більш намішано всього, там не тільки українські. Це 90% матеріалу це буде. І зараз є, і буде. Це українські фотографи з українськими фотоісторіями, фотопроектами. Але у нас вже один матеріал був опублікований польською фотографині Ані Клозак. І ми будемо продовжувати цей підхід, щоб публікувати також іноземні проекти, фотосерії іноземних фотографів, які були зроблені в Україні. Я би під мені цікаво було, я зайшла. Слухай, інституція на Untitled. Одним із моїх питань до тебе в твоєму інтерв'ю було про інституціоналізацію української фотографії. Uh-huh. І саме тому я започаткував цю рубрику інституції, в першу чергу показати, наскільки їх мало. Школ скільки? Школа Мільниченка, школа Чикачкова, твоя. З натяжкою можна ще в Києві, не з натяжкою, а ще в Києві школа Віктора Марущенка, який, на жаль, недавно помер, але я сподіваюся, що його школа буде продовжувати свою діяльність. З натяжкою сюди можна відносити Київську школу фотографії. І у Львові, здається, є школа Дієго Марадони, але я взагалі не знаю нічого про її діяльність. Я знаю, тому що люди з цієї школи їздили зі мною в поїздки. І там офісне назвали Дієго Марадони. І ось така плачевна ситуація з інституалізацією фотографій, без якої неможливий розвиток насправді фотографії в будь-якій країні, спонукає мене більше висвітлювати
цій інституції, щоб люди про них знали, щоб цікавились. Ну, наприклад, якщо я навіть захочу про якусь фотогалерею написати, то я навіть не знаю, ось в мене зараз в голові не одна не вспливає в пам'яті, про кого це можна було б зробити матеріал галереї, яка спеціалізується на фотографії. Тобто, ну, в Україні такого немає, і це дуже погано. Якось у нас так виходить, що навіть на 25-му році української фотографії, або більше, інституціоналізація у нас йде не зверху вниз, а знизу по ентузіазму учасників процесу, знизу вверх. Да, да. Іра запитала, як можна потрапити на сайт Untitled, як автор? А там в контактах є форма, ти її заповняєш, і ми з тобою зв'язуємося. Іра, ми фокусуємось на фотопроєктах, на фотоісторіях. Інколи це може бути, як ми зробили з Танією Буняк, тому що вона займається вуличною фотографією. Це не фотоісторія, а це портфоліо одиночних фотографій. І ми зробили це в форматі інтерв'ю, розмови, називай як хочеш. Тобто ми відкриті до різних форматів. Але головне, що незабаром там запрацює крамниця спочатку фотокниг, а потім і фотографій, де можна буде купити українську фотокнигу і українські фотографії. Угу. Це класно, яке показує, просто от, якщо якась людина хоче займатися арт-фотографією чи, ну, скажімо так, не комерційним жанром фотографії, є місце, куди вона може піти і подивитися, що роблять такі самі люди, як вона, в цій країні, і що взагалі можна робити. І, ну, як ці проекти можуть далі розвиватися. Тому що я згадую раніше, 10 років тому, я не мала, ну, не було ні Bird and Flight, нічого не було, ні там в Фейсбуці теж я нікого не знала, я навіть не могла уявити, що можна працювати фотографом. Ну, типу, що це можна робити. Я не знала нікого, ну, на весь тут Луцьк, хто б цим займався, і взагалі, що цьому можна десь вчитись, і що, якби, з цим можна йти далі, ніж там весільна чи фешн-зйомка. Це два єдині жанри. Ну, я з тобою повністю згоден. 10 років назад, коли я починав, вже 12, господи. Взагалі, ну, теж не можна було нікуди піти. Була, здається, ну, вже тоді був Марущенко і Київська школа фотографії, але я чомусь про них не знав, дізнався тільки пізніше. Але в інтернеті щось подивитися, щось почитати українського саме національного продукту, ну, такого майже не було, і було дуже тяжко знайти, якщо ти в цьому полі не варишся, скажімо так, якщо ти в цьому не присутній, десь зі сторони подивитися, це було дуже складно. Ну, і ми і от саме для таких людей, які зараз розпочинають свій шлях, ми робимо ці всі штуки, як в Фейсбуці група, в Інстаграмі вітрина, сайт, щоб людям було легше знайти, щоб люди бачили різноманіття української фотографії в різних жанрах, в різних підходах, в різних навіть медіумах і інколи, да? І що потім з цим всім робити, да? Що проєкти не закінчуються, коли ти там зняв останню фотографію, що він може мати продовження, і навіть виставка в Києві чи ще десь в Україні це не кінець проєкту, що це може бути мати продовження і далі у вигляді фотокнижок, фотокнижки, у вигляді публікацій, у вигляді різноманітних конкурсів, фестивалів за кордоном. Да? Тому що кожний український автор, який проводить виставку за кордоном, показує свої фотографії, везе свої книжки, показує за кордоном, він також несе частинку української культури і робить промоцію не тільки себе, а й української фотографії, і України загалом. І
я вважаю, що це дуже важливо, тому що українська культура і особливо фотографія не закінчується дівчатами у вишиванках або різноманіттям української або різноманіттям української природи. Так, це велике підбадьорення, насправді, коли можна піти і подивитись, ну і це такий так само пінок трошки, коли ти бачиш, що роблять твої там колеги, люди з тобою живуть в один той самий час, і ти бачиш, вау, скільки насправді є тем нових, і скільки я, коли навчала, насправді дізналась більше про це, коли я за кордоном вчилась, скільки закордонних фотографів їдуть в Україну, щоб знімати там проекти і робити собі ім'я. Тому, якби, чому б нам це теж не робити? Але в мене було питання... от, слухай, дивись, про скільки... От просто хотів сказати, що буквально позавчора ми опублікували, чи в п'ятницю ми опублікували проект Максима Дендюка, який на сайті Untitled, який зроблений на таку заєжджену тему Чорнобиль. Всі з 86-го року знімають Чорнобиль. Всі в Україні знімали Чорнобиль. І Марущенко, і всі репортери, які тоді працювали. Безліч закордонних фотографів приїжджають в Україну, знімають Чорнобиль. І Пінхасов знімав Чорнобиль. І зайдіть на сайт Magnum, просто подивіться, вбити Чорнобиль, і подивіться, скільки фотографів, тільки магнумівських, знімали Чорнобиль на протязі цього 20 років. І казалось би, вже там нічого нового знайти просто неможливо, да? Але їде в Чорнобиль Максим Дендюк і робить просто дуже крутий, унікальний, дуже глибокий, потужний проект, використовуючи знайдену фотографію архівну, доповнюючи це сучасними своїми фотографіями, і це подає просто на такий дуже крутий манер. Я з нетерпінням чекаю, коли він це опублікує у вигляді фотокниги, тому що те, що ми опублікували на сайті, це лише один розділ. А у нього на сайті розділи цього проєкту 4, здається, там є ще кіно різне. І я думаю, це дуже круто. І це класний приклад того, що навіть там, де вже всі були, все зняли, що можливо, ти їдеш зі своїм унікальним баченням і робиш дуже крутий потужний проєкт. Так, тут люди питали за розділ, я вже відписала. А як ти особисто, як взагалі в тебе проходить день? Як, як ти поєднуєш свою основну роботу, роботу над сайтом, роботу в групі, зйомку особистих проєктів і двох дітей? Як це все, ти ходиш всюди пішки чи як? Ні, я тільки під час карантину. Час на зйомки розділений протягом тижня? Я знімав під час карантину багато, тому що не ходив міський громадський транспорт, і я вимушений був ходити. А якщо фотограф йде, то він без камери, да, то він знімає і все. Але зараз ні. Ну, в мене є, я продовжую працювати. Я працюю в політичній партії «Європейська солідарність». Продовжую знімати Петра Порошенка. Це безпосередньо моя робота. Да? У мене там є такий невеличкий куточок, де у мене висять фотографії. Але репортажні фотографи, мабуть, знають, що 90% часу роботи репортажного фотографа – це чекання. І щоб це не чекати, я займаюся... веду групу спілкуванням, читаю новини і веду зараз сайт. Сайт, до речі, зараз я веду один, але сподіваюся, що мої друзі підключаться до мене і будуть допомагати, і він стане ще потужнішим. Але ні та ні. А як ти від фотографії відпочиваєш? Чи взагалі відпочиваєш? Якщо тобі подобається твоя робота, тобі не потрібно від неї відпочивати. Я це не вірю. Я тобі говорю. Я відпочиваю фотографією зміною жанру.
У мене цілий день на роботі, я знімаю там репортаж. Інколи репортаж, там це може бути документальна фотографія. Я хочу відпочити, я йду і знімаю вуличну фотографію. І все. Зміна жанру – це дуже класна штука. Вона допомагає тобі не зациклюватись на чомусь одному, змішувати різні жанри. Тому що я вважаю, що найкрутіше зараз робиться саме на стиків різних жанрів, коли ти не зашорошен з цими рамками, що ні, це інший жанр, я в ньому не працюю. Ти це все мішаєш, і у тебе виходить якась унікальна штука. Ну, мені від фотографії не потрібно відпочивати. Якщо в мене устає палець знімати, я беру ось книги, читаю по фотографії, дивлюсь. Оце все ззаді, це різні фотокниги. Тобто, ну, вони вже не вміщаються ото, в стілаж, і мені треба буде його новий купляти. Дякую за відповідь. У нас є ще 8 хвилин на те, щоб всі, хто хоче, крім мене, щоб я вже трохи помовчала. Давай я зразу скажу. Якщо хтось хоче задати питання, але я не встигну відповісти, ви можете мені сміло писати в Facebook. Я усім відповідаю. Не було такого, щоб я когось образив, не відповів, забув. Ну, не кажи, не було такого, щоб не образив, але всім відповів точно. А повне занурення в контекст фотографії не набридає? Юля, ти могла б із відео спитати, але, може, в Юлі вже там і всі спитають. Юля, а як вам вдається не бути в контексті фотографії, мені цікаво? Зараз я поясню. Ну, в будь-якому разі, якщо ви дуже багато часу приділяєте одній справі, то рано чи пізно ви, напевно, будете відчувати якісь не те, що перезавантаження. Юля, я повністю зрозумів ваше питання. Мене цікавить інше. Як ви відключаєте свої фотографії? От раніше в інтернет-експлорері, в браузері, в інтернеті була така штука. Ви виключите зображення. От як ви оце робите? Тобто ви не бачите на вулиці фотографії, ви не бачите в Інстаграмі, в Фейсбуці фотографії. Нас весь світ з усіх боків оточує фотографія. Мені здається, що її навіть зараз більше, ніж просто текст. Для тексту ти витрачаєш час, щоб його прочитати. Це може бути мілісекунди або хвилина, да, на новини. А фотографії ти щитуєш молниєносно, і ти можеш навіть не помічати. Але вся реклама, особливо зараз, політична реклама, да? Весь Фейсбук, всі новини, Інстаграм, це все фотографії. Це все візуальна мова фотографії. Тобто фотографія ж не зациклюється тільки на фоторозказах, на документальній фотографії. Тобто, ну, фотографія – це візуальна мова, і в ній може бути мистецтво, а може не бути, ну, чого більшість нема. Розумієте, про що я говорю? Тобто, дуже складно виключитись, навпаки, з цього контекста фотографії. Того в мене мені... Дякую за відповідь. Нічого не відповідає. Так, люди включилися, Євген написав питання. Чи практикуєш спільні з іншими фотографами фотопрогулянки? О, хороше питання. Ми два рази, здається, в групі «Вулична фотографія» робили фотовок, так називаємо, да? Ну, те, що ти назвав, фотопрогулки, але мені особисто це не сподобалось, тому що от 10 чи 15 людей ходять з фотоапаратами, і для вуличної фотографії особливо це не дуже підходяще, коли там, знаєш, хтось один щось помітив, і всі 10 починають набрасувати, це знімати якусь людину з усіх сторон. Більш підходяще це, коли ти гуляєш з друзями, там дві чи три людини, і ви в такому прогулочному темпі випиваєте каву, розмовляєте, і періодично що знімаєте, але це дуже насправді відволікає увагу. Тобто ти фокусуєшся на розмові, а не на тому, щоб щось помітити. Ну, кому як. Ми робили такий формат, коли ми зустрічалися, у нас там був якийсь
тайм-ліміт, ми розходились і потім знову зустрічалися. Ну, або ж просто якось брали якусь велику локацію, але не ходили один поруч з одним, бо це дуже привертає увагу інших людей. Для мене вулична фотографія – це фотографія, коли ти один. Я можу одягти навушники, слухати музику, гуляти, щось знімати, вести себе як повний турист. Але в мене дуже багато насправді спілкування з фотографами, тому що ми пересікаємось на різних івентах по репортажній зйомці, і там ми вже працюємо разом, там більш інші умови, і ми спілкуємося, і знімаємо. Ну, тобто, це дивлячись для цього, для чого це використовується. Карантин я знімав один. Логічно. Чи часто надсилають фотопроекти для розгляду на сайті? Наразі я робив навіть оголошення в групі нашій, що надсилайте. Наразі мені прислали саме, от подивіться, чи хочете опублікувати, два фотопроекти. І обидва я не опублікував. Печаль написали. Насправді, про сам концепт фотопроєктів знає мало людей. Я не знаю, чому так відбувається. От у нас в групі 8 тисяч людей. 8 тисяч. Ну, ладно, активних там 500, наприклад. Да? Але ти їм же пишеш, надішліть мені фотопроєкт на розгляд. Ми, можливо, що мені сподобається, його опублікуємо. Люди навіть цього не роблять. Ну, ти кажеш, це вже не моя історія, а історія Ярослава Солопа з роботи над книгою «Уфа». Ти кажеш, ми публікуємо твій проєкт в нашій книзі. Надійшли нам, будь ласка, до 10-го там якогось числа, щоб ми встигли дедлайн. І людина не надсилає. І Ярослав йому дзвонить, пише, ми не встигаємо, ми всі дедлайни за тебе прогавимо. І людина все одно не надсилає. Я просто... Це не професіоналізм, а я не знаю, як це назвати. Це інше слово, Міша. Це робота сьогодні, Мішенька. І останнє питання. За якими критеріями відбираєте фотопроекти на сайт? Ну, скільки їх тільки два? Наразі подобається, не подобається. Як, слухайте, ну, як насправді, як все в цьому світі. Якщо тобі подобається, ти хочеш працювати з цим матеріалом, ти віддаєш там і частинку себе трохи, і хочеш працювати з цією людиною. Якщо не подобається, ти не працюєш. Але ви можете наразі вже зайти на наш сайт і подивитися, там вже опубліковано не один проєкт і не одна книга, і побачити, наскільки лично я всеяден в фотографії. Окей. Я думаю, решта питань можу тобі написати в особисті. Іра, дякую, я тобі відповім в Фейсбуці. Дякую за твій час, Міша. Дякую всім, хто приєднався, і бажаю вам гарного вечора. Дякую всім. Всім па-па. Бувайте. Пока, Луцьку.